Так, ну і продовжуємо сьогоднішній інформаційний вечір. Мене звуть Андрій Сячук, Ілля Несходовський у нас сьогодні в економіст. Добрий вечір. Добрий вечір, та в гостях. І сподіваюся, що ми зможемо трошки, не знаю, напевно, немає сьогодні якоїсь гострішої теми в Україні, ніж конфлікт навколо Укрнафти, Укртранснафти. Намагається держава, так це принаймні виглядає, проголосувала за законопроект, який дозволяє змінити керівництво над цими акціонерними державними компаніями, де міноритарним акціонером є бізнес-структури пана Коломойського. Так, і це фактично в нас зараз перейшло навіть в політичну площину, серйозний конфлікт, але про політичну площину ми не будемо говорити, наскільки можна принаймні цього абстрагуватися в Україні. Коли говоримо про економіку, хотілося поговорити все-таки про те, наскільки виправданим є законопроект. Я хотів би зрозуміти, знаєте, більше 10 років, так чи інакше, фактично контролює Укрнафту Коломойський, так, через своє керівництво. Десь так. Можемо говорити про контроль саме, так? Так, саме контроль. Що означає контроль над Укрнафтою? Свій директор, який приймає рішення відносно того, фактично, ну, як будь-який керівник приймає будь-які управлінські рішення, і вони, ці рішення приймаються, відповідно, в інтересах цієї групи, яку він представляє. Оці 1,7 мільярди гривень, що це за цифри, чому держава досі не може їх отримати? Це дивіденди? Це дивіденди, тому що Укрнафта – це достатньо прибутковий бізнес, як і будь-який нафтовий, газовий бізнес. І за цей період було отриманий прибуток, але жодного разу дивіденди не були виплачені. Чому? Тому що до виплати дивідендів необхідно для того, щоб були збори акціонерів, і на цих зборах акціонерів необхідно, щоб було прийнято рішення щодо виплати дивідендів. До речі, закон спрямований не стільки на те, щоб змінити керівництво, стільки на те, щоб відбулися збори, і на цих зборах відповідно було прийнято рішення виплати дивідендів державі. Враховуючи наш бюджет, це дуже суттєва сума. 1,7 мільярди – це гроші, які зараз мають бути на рахунках Укрнафти. Тобто, загалом, я не знаю, наскільки спроможна зараз Укрнафта. Ну, от я цього не можу сказати. Їхня звітність на даний момент, вона зрозуміла, закрита. Хоч вони і проходять аудит, але вони публікують свою звітність тільки після проходження аудиту. Тобто, на даний момент вони, можливо, вже сформували свою звітність за 2014 рік. Але, скажімо так, опублікувати вони будуть її тільки після того, як буде проведений аудит. І цей аудит скаже відносно того, що ця фінансова звітність відповідає стандартам бухгалтерського обліку і вона є достовірною. І коли буде пройдений аудит, буде опублікована звітність, і тоді буде, в принципі, відомо про те, які у них там результати. Сьогоднішній день фінансовий стан компанії невідомий, і я не можу сказати, чи є у них така сума, чи її нема. І ми говоримо зараз тільки про дивіденди, але є також якась просто прибуткова сторона та компанії, те, що ви казали, як вона працює. Тобто, наскільки важливо, щоб Укрнафта була в державній власності під державним контролем? Ми завжди кажемо, що державний контроль не настільки ефективний. Ну, я, в принципі, притримуюсь тієї позиції, що державний контроль буде завжди неефективний. Чому? Тому що навіть якщо ми ставимо якусь особу, то вона приймає управлінське рішення. При відсутності належного державного контролю за тим, що купує компанія, за якою ціною купує компанія, кому вона продає, за якими цінами вона продає, це дає можливість, відповідно, формувати необґрунтовані витрати. Тобто, іншими словами, наприклад, товар, який коштує по ціні там тисячі гривень, купити її за 10 тисяч гривень. І таким чином той прибуток 9 тисяч гривень, який буде сформований, має бути сформований на державній компанії, він сформується у компанії-посередника або компанії-виробника, який продав цю продукцію. В той же час те ж саме стосується щодо продажу. Тобто, коли я продаю своїм структурам по якимось заниженим цінам, вони, відповідно, мають можливість цю маржу залишати у себе, і прибуток буде генеруватися там. Зараз важко сказати, наскільки це обґрунтовано, тобто наскільки там було, чи були махінації, і в яких розмірах махінації були, але те, що це, звичайно, державна компанія, і воно не в інтересах держави, ну, це факт. Тобто, такий, на сьогоднішній день. Фактично йдеться про нафту, яка видобувається в Україні, насамперед, Укрнафту? Нафта в Україні. Тобто, я хочу, тут правильно було зазначено Коломойським в своєму інтерв'ю про те, що це єдиний комплекс. Єдиний комплекс, який дійсно, ну, є
фактично постачальник, є переробник, є саме переробне підприємство, і у випадку, якщо дане підприємство, воно не буде, ну, скажімо так, контролюватися, або не те, що контролюватися, а відмовитися співпрацювати з єдиним виробником, переробним нафтозаводом в Україні, то по факту ми залишимося без українського бензину. Тобто весь бензин у нас буде повністю імпортний, поставлятися з той же самої Білорусі в основному на сьогоднішній день, ну і, можливо, з інших джерел, але там вже набагато менше. Тобто це означає, що окрім політичної, може бути ще економічної важелі зараз такої війни? Такої? Звичайно. Наприклад, якщо провести, ну, аудит та проводиться, ну, ще раз повторюю, у нас, наприклад, відносно того оцінки, ви розумієте, аудиторська компанія не перевіряє, чи обґрунтовано ви закупили, тобто за тою ціною, яку там вказали, чи не обґрунтовано. Аудиторська компанія перевіряє відповідність стандартам бухгалтерського обліку. Ви купили за 10 тисяч замість тисячі, але ви відобразили в бухгалтерському обліку це правильно, належними документами, оформили відповідні там накладні, акти прийому передачі або інші якісь первинні документи. Якщо ви всіма цими документами оформили правильно і це відповідає стандартам бухгалтерського обліку, аудиторська компанія скаже, що все добре. Але по факту держава от на таких махінаціях може втрачати тоді мільярди, тоді дивіденди може складати не 1,7 мільярда, а можливо 5 мільярдів. Тобто про це на даний момент сказати неможливо. Тобто тому, фактично штучна збитковість або знижується прибутковість компанії? Знижується прибутковість. Я взагалі хочу сказати, що я притримуюсь тої позиції, що на сьогоднішній день необхідна роздержавлення економіки і демонополізація економіки. На сьогоднішній день найбільша проблема – це дві найбільші проблеми. Тому що монополії по факту убивають бізнес. От нам піднімають тарифи, а це монополія. Ну, хто сказав, що тарифи, які вони говорять, тому що я, в принципі, вони опублікували обґрунтування тарифів, і це обґрунтування тарифів, воно ґрунтується на двох абсолютно несумісних методах. Фактично, це маніпуляція. Але за це ніхто відповідальність не несе, бо це обман суспільства. Обман суспільства і все. Тому в монополії є проблема. І державні підприємства, які на сьогоднішній день у великій кількості, і вони показують збитки або мінімальний прибуток. Але, вибачте, вони мають унікальну, наприклад, сировинну базу, яка ну, іноді складає значну частку взагалом в цілому в структурі руху ресурсів у світі. І при цьому вони є збитковими. То яким чином це відбувається? Ну, це один із способів, скажімо так, ну, один із способів, звичайно, там є офшори, може бути інші якісь механізми, але це фактично державі невигідно. Якщо, от дивіться, якщо в даній ситуації Укрнафта би була приватною, і в даному не було монополія, а був би конкурентне середовище, то яка нам різниця, хто там власник? Ми встановили конкретні правила, чіткі правила, вони, якщо їх дотримуються, то це, відповідно, все, держава нічого не буде втрачати. Але зараз це не так. Ось. Зараз, звичайно, не так. Тобто, так як це під контролем приватних структур, то це є можливість певних маніпуляцій, махінацій і так далі. Не кажучи про те, що це ще одночасно державна структура, і тут дуже широкі теж. Ну, це не зовсім для... державна структура, тобто це все ж таки, да, держава має відповідно контрольний пакет. Тому, але разом з тим, враховуючи особливості нашого законодавства щодо акціонерних товариств, ми просто не мали там контроль. Колись Коломойському вдалося встановити контроль за цією структурою, і тепер вона постійно контролюється ним. Тобто не даючи зібратись відповідно акціонерів і відповідно не приймаючи рішення в інтересах держави, зокрема те ж саме щодо виплати дивідендів. Тобто, коли Коломойський зараз каже про те, що це спроба рейдерства на цій компанії? Ми не можемо про це сказати. Так. Можна сказати, що ну, те, що це слова. В інтересах іншого там, не знаю, олігарха. Докази. Там, да, докази. Я не буду сперечатися, говорити, що це правда чи неправда. Да, да. Але він жодних доказів ну, не пред'явив. Тобто, необхідно якийсь зв'язок, наприклад, тих людей, які ставлять зараз на керівництво то ж саме Укртранснафти. І якщо є зв'язок цієї людини з тими людинами, які назвав, це одне, це вже є проблема. Може був сенс просто провести відкритий конкурс, абсолютно нормальний, може, я не знаю, і це би зняло би всі питання. На особу, яка має відповідно бути призначена? Відкрити його для топ-менеджерів, не знаю, інших країн, поставити хороші зарплати. Ну, я так фантазую. Якщо це
державна компанія «Транснафта», це абсолютно було б закономірно. Угу. Тобто, якщо ми ставимо, намагаємося в структурі державних якихось, ну, я маю на увазі державних структур не підприємницьких, а бюджетних структур, які виконують певні функції державницькі, якщо ми там набираємо людей відповідно за конкурсом, то незрозуміло, чому тут не призначається за конкурсом. Давайте зробимо якусь процедуру, людина, яка прийде з конкретним інвестиційним планом розвитку даного підприємства, яке дозволить потім держави отримати відповідний прибуток. І якщо цей відповідний проект переміг, то давайте поставимо його і будемо тоді контролювати, що він буде робити. І тоді Коломойський не може грати в ображеного патріота-олігарха і казати, що це рейдери. Ну, тобто, в такому випадку. Відносно, чи може він грати, чи не може грати. Я намагаюся залишати цими оцінками. Тобто прозорі умови конкурсу, вони б зняли багато запитань щодо того, наскільки, хто тепер бере контроль от, в межах оцього. Тобто було б зрозуміло, що бере контроль держава, і в інтересах держави ставляться менеджери. Так, і тоді держава, як основний власник, він має обрати того менеджера. Ну, я ще раз наголошую, що за ці 23 роки державні підприємства, вони дуже часто фактично були предметом торгу. Тобто, прийшов нова команда, одразу я замінюю, що керівництво, там, наприклад, Ощадбанку, Ексімбанку, Залізниці і все. І тоді виходить, от залізниця у нас є, але, от, до речі, відносно державних структур і відносно власності. У нас є Укрзалізниця, в неї дуже багато питань, дуже багато проблем. І в той же час мало піднімається прозорості, формування їх тарифів і вартості квитків і так далі. Тобто необхідно зробити для того, щоб нам відповісти, от зараз держава намагається постійно зробити на приватних підприємствах, на малих підприємствах. Я рекомендую державі провести відповідну перевірку в першу чергу свого власного майна, своїх власних підприємств. І коли відповідно буде встановлено, що є зловживання, ви тоді зрозумієте, що, можливо, і не варто трогати цих малий бізнес, середній бізнес, а достатньо просто навести лад в своїх монополіях і побачити, що там... І тоді вийде і податки навіть знизити? Та і звичайно, податки однозначно збільшаться. Чому? Тому що при їхніх оборотах сплачувати такі податки, ну це просто смішно. При тому, що дуже часто власники, які разом з державами, у нас є, відповідно, це офшорні компанії. Тут питання не виведення капіталів, а тут більше питання відносно на того, що приховується сам власник. Хто ж у нас є, тобто державна структура, хто ж тоді є власником, скажімо, меншого пакету, на користь кого здійснюється це перерахування. Тобто, треба максимально забезпечити прозорість будь-якої державної власності, максимально забезпечити їхню звітність. От ми зараз прийняли законопроєкт про публікацію публічних коштів. Суть заключається в тому, що вся інформація про бюджетні видатки має публікацію, але там стосується, до речі, тих самих і державних компаній. Нехай вони опублікують цю звітність, і ми будемо бачити, як мінімум, де і що там відбувається. І, ну, хоча б це перший крок. Прозорість і відкритість – це є перший крок для того, щоб побороти корупцію в цій країні. Угу. Якби ми не побачили, там ще не 1 мільярд гривень, звичайно, які випадково десь загубилися. Коли виділяється, вибачте, на ті ж самі шахти, виділялося 13 мільярдів, це велика сума, але де контроль за використанням цих сум? Угу. Коли це дуже, ну я ж говорю, енергосфера, та там треба перевіряти і демонополізувати, відкривати цей ринок для того, щоб туди входили якомога більше учасників. Чим більше учасників, тим відповідно ціни будуть формуватися адекватно, податки будуть сплачуватися і виникає відповідна конкуренція. Угу. Я буду намагатися доставити більш кращий сервіс, більш кращий продукт. Звичайно, є природні монополії, але... Навіть та сама залізниця, як її зробити більш конкурентною, там, не знаю, конкурентною само по собі. Тобто приватизація навряд чи... Ну, ви бачите, от якщо там згадують Кірпу, але Кірпа зміг зробити із абсолютно збиткового, абсолютно такого підприємства, яке завжди якісь дотації вимагали від держави, то він всього за один рік дуже швидко зробили його надприбутковим, що дозволило йому зробити капітальні інвестиції по всій Україні. Це приклад того, що можна зробити за допомогою політичної волі і протягом дуже незначного періоду. І це, звичайно, стосується всіх державних підприємств, особливо монополій в нашому випадку. Які галузі економіки української є найбільш замонополізовані, з яких треба починати? Енергетика. Енергетика та в першу чергу. Вони диктують умови відносно, я ще раз говорю, тарифи.
Монополія. Да, я розумію. Ми, наприклад, підтримуємо те, що тарифи мають зростати. Чому? Тому що вони дійсно є необґрунтовані. Але проблема полягає в тому, що у нас є, по-перше, от говорять, $80, але нам же поставляють тут же саме тепло, воду, не електропостачання, а той же самий Берів, його постачають за нормативами. Звідки ви знаєте, що цей норматив відповідає об'єктивності? Всі знають, що коли ставиш лічильники на холодну гарячу воду, платіж зменшується в 3-5 разів. Повірте мені, в то же саме постачання тепла, то же саме постачання газу буде та ж сама тенденція. Буде зменшення, відповідно, тобто нормативи є необґрунтованими. А це дозволяє монополістам дуже часто відправляти це в ті сфери, які їм цікаві, для того, щоб отримувати ще якісь додаткові надходження вже в свою кишеню. Просто, щоб зрозуміти, ви ж самі кажете, що «Укрнафта» має замкнений загалом цикл виробництва. Хто зараз буде інвестувати, не знаю, якусь компанію, яка би була б конкурентом? Чи йдеться просто про те, щоб відкривали ринок самої нафти, яка би сюди заходила з конкурентними цінами? Смотрите, що ми зробили свого часу на початку 2000-х. Продали всі свої нафтопереробні заводи росіянам. Яких було немало, так? Їх було 5. Угу. Все, вони всі зупинилися. По факту, жоден з них нормально не працює. Тобто Росія вбила, от, до речі, ті, хто, говорять, сподівалися на те, що от давайте митний союз підпишемо, прийдуть інвестиції. От результат інвестицій. Російські інвестиції, і вони, щоб не здійснювати конкуренцію по відношенню до російського бізнесу, вони вбивали український бізнес. Зупиняли його, робили якісь технічні зупинки на місяць, два, на рік. І таким чином ми повністю залежні від російського бензина. І у нас залишився лише тільки один завод при всьому. Що я хочу, щоб, відповідно замкнути коло. Але держава не має самоусунуватися повністю від регулювання процесу. Вона, відповідним законодавством, повинна встановлювати правила роботи на даному ринку. Як мають працювати всі? Ці правила повинні бути, давайте візьмемо за основу європейські, і по цим європейським ті ж самі енергохарті, які ми підписали, і по цим, відповідно, стандартам, якщо ми їх укладемо, то там не буде питань. Коли правила встановлені прозоро і для всіх, то проблем у нас не виникає. Якщо казати не тільки про енергогалузь, де ще є монополізований, і зрештою, що має розбити ці монополії? Тобто є антимонопольний комітет, який там дуже неефективний, я знаю, що там намагаються зараз. Взагалі не працює. Да. Крім антимонопольного комітету, мають бути... Не треба вигадувати нових інструментів, які у нас на сьогоднішній день є інструмент, який визнаний у всьому світі. Необхідно, щоб антимонопольний комітет отримав відповідне керівництво з політичною волею і почав розбиратися з усіма монополіями, які на сьогоднішній день існують. А то виходить, сьогодні взяли, хліб підняли до 8 гривень. І що ми робимо? Ай-яй-яй, робимо пальчиком, давайте знизимо, і вони знижують. Так не робиться. Антимонопольний комітет має перевірити, якщо є факт порушення, він повинен накласти такий штраф, щоб наступного разу вже відповідного картельного зговору, який відбувся зараз, його не було. Якщо ви доведете обґрунтованість цін, тобто, будь ласка, от моя структура собівартості, ціна, наприклад, на борошна, там, до постачання чи щось таке подібне, і моя ціна є обґрунтована, все, до вас ніяких питань нема. Тому антимонопольний комітет має запрацювати. Не потрібно вигадувати новий інструмент. Його треба, щоб він почав виконувати свої функції. Окей, але в всякому разі я просто хочу зрозуміти. В нас зараз є питання з Укрнафтою і є історія Коломойського зараз, але люди дуже часто запитують, а як же Ахметов, а як же ж я теж саме, в принципі, дуже часто. Пінчук, наприклад. А справді, як з ними історія, якщо ми говоримо зараз про монополію? Часто говорять, от Лещенка, там, Наєм, вони почали з Коломойського. Вони почали не з Коломойського. Першим ділом вони дуже активну участь прийняли в тому, щоб забрати у Фірташа Титанова і Гокі. І це, якщо б не вони, то, скоріше, вони залишилися б у Фірташа. І при прибутку в 1 мільярд Фіртош би платив державі за оренду цих лише тільки 100 мільйонів. Звичайно, це треба, тому це почалося, і тому щодо Ахметова, також треба перевіряти всі ці підприємства. І дійсно тут виникає багато питань, чому ті
хто по факту на сьогоднішній день є певні докази, свідчення працівників цих структур, а є певні посередковані інші докази, а можливо є і прямі докази фінансування тероризму на сході України, і ці структури, які замішані в цьому, вони по факту є поза контролем. Мало того, ми спостерігаємо, наприклад, такий момент, як відшкодування ПДВ. Дуже часто здійснюється цим компаніям намагання відшкодувати ПДВ. А якщо ми беремо енергоринок, то у нас зараз був випадок сплата за електроенергію, яка по факту не постачалася в Україну. Ми маємо сплатити за, ну фактично, я не знаю, не можу я сказати, це за повітря маємо сплатити суми. Суми, звичайно, були заблоковані. У нас дуже добре працює така структура, як Держфінмоніторинг, і суми, які намагалися сплатити, є високими. Ну, от, наприклад, щодо відшкодування ПДВ. Структура Махметова намагалася ті, які знаходяться на території АТО, які окуповані, які не контролюються Україною, майже півмільярда. Ну, тобто, це дуже значна сума, яку необхідно, ну, дуже добре, що її зупинили. Але такі випадки взагалі, чому не піднімають, хто прийняв це рішення? Якщо таке рішення прийнято, то ця людина має понести відповідальність. До речі, в контексті дуже добре згадати відносно того, що сьогодні було прийнято достатньо доленосне рішення щодо оподаткування, зміна повністю всього керівництва Державної фіскальної служби. Тобто і Білоуса, і Макаренка, і відповідно, як його, ще одного заступника, їх звільнили повністю. Mm-hmm. Тобто їх звільнили, і тому, але з іншого боку виникає питання, що їх то призначив Яценюк, а чи не відчуває Яценюк якусь відповідальність за те, що він призначив цих людей, що йому прийшлося змінити повністю все керівництво. І друге питання, а де ж результати тої перевірки? Може ті факти, які там відповідно були виявлені, нехай суспільство знає, за що їх звільнили, може їх варто посадити, порушити проти них кримінальну справу, але результати перевірки ми не бачимо, а люди тихо пішли. Ну, тобто дивно, людина вкрала там мішок, як говорять, борошна його посадила, а якщо вкраде мільярди, то чомусь жодної відповідальності людина не несе, а просто звільнили. Так що... Загалом, може Україна, не знаю, бути успішною і провести реформи, якщо економіка великою мірою є монополізована, є під впливом олігархів? Це взагалі, ну от ви як представник реанімаційного пакету реформи. Бачите таку Україну, яка буде успішною, але з олігархічною, ну, маніпулізованою. Ну, є ж, наприклад, там, не знаю, Південна Корея, де величезні корпорації, доволі такі монополізовані. Але там правила гри встановлені. Окей. Проблема полягає в тому, що монополії на сьогоднішній день, вони побудовані в якій сфері? Вони побудовані в сфері, де землі в основному я добив ресурси і продав за кордон. Uh-huh. Де тут роль українця? Нема. Він мені не потрібен. Uh-huh. Вони не зацікавлені в піднятті платоспроможного попиту в Україні. Саме тому вони зараз фактично не піднімають мінімальні заробітні плати, не піднімають пенсії. Вони урізають платоспроможний попит. Їм це не цікаво. Uh-huh. Їхній бізнес в основному побудований на сировині. Uh-huh. І тому є дійсно конфлікт. З цим треба боротися. Але певний процес є. Я хочу сказати, певний процес є. Я все ж таки бачу, що приходять нові люди. Ці нові люди в керівництво держави, вони пропонують нові рішення. Їхня маса постійно збільшиться, вона стає критичною. Uh-huh. І я думаю, що скоро ця критична маса може вибухнути. Uh-huh. І тоді вже, ну, в принципі, іншого шляху, ніж все це, скажімо так, переробити, провести реальну реформу, просто іншого шляху вже не буде. Угу. Тобто все-таки Україна мусить позбавитися впливу олігархів на економіку? Ну, олігархи будуть завжди. Позбавитися впливу олігархів є неможливим. Олігархи дуже часто є успішні бізнесмени. Питання в тому, в якій сфері і як вони працюють. Якщо олігарх працює в сфері, законно, не втручається в законотворчу діяльність, не втручається це, а він працює як дуже крупний бізнесмен. Угу. Так тільки можна вітати. Такі люди потрібні Україні. Я це виявив в розмові з представником Американської торгівельної палати, який ділився своїм досвідом роботи, зокрема, в Сполучених Штатах. В них є, це перша країна, яка законодавчо і здала слово, це лобізм, і законодавчо його описали, визначили, і перша країна, де кримінальна відповідальність є за порушення, наприклад, права лобістської діяльності. Є маса зареєстрованих лобістів, і ми всі розуміємо, що лобісти – це люди, які офіційно просувають інтереси багатих людей, або, наприклад, не багатих людей, якихось там об'єднань громадських і так далі. Але в Україні це не працювало, тому що в Україні
сама влада одночасно була бізнесом і свої інтереси просувала. Їм не треба було лобіювати свої інтереси, оскільки вони їх генерували вже будучи самою владою. Тобто це зрощення. От тому ми кажемо саме зараз, чому я використовую це слово олігарх, а не багата людина, не там, не знаю, промислова група, яка намагається впливати через плитку. Тобто, якщо людина контролює велику фракцію в парламенті, це трошки інша історія. Це не лобісти. Це люди, які голосують, тому що їм, не знаю, вони там на зарплаті сидять якоїсь людини, який потім користається просто з багатства країни, розпродаючи там, скажімо, там нафту її. Це наше спільне багатство, по ідеї, правда? Звичайно. Так, тобто я в цьому контексті маю на увазі, що Україна має змінити цей, ну, символ. Ну, це залежить, давайте відверто, вибори відбуваються, і люди обирають собі самі владу. Ну, люди, ви самі обрали собі, відповідно, і Народний фронт, і Блок Порошенка, і Батьківщину, і, відповідно, там Самопоміч, і Опозиційний блок. Ви самі обираєте тих, хто зараз є в парламенті. Ви дали їм своє право приймати управлінські рішення. І вони приймають ці управлінські рішення, встановлюючи ті правила, які є. Якщо ви продовжите обирати тих, хто не зовсім відповідає вашим інтересам, ну це дійсно тоді, ну, реальна проблема. Тобто, ну, дуже якийсь дивний такий приймати рішення тих людей, які, ну, не виражають вашу волю, а ви продовжуєте за нього голосувати і віддавати голоси. Тому тут справа кожного. Справа кожного, який має дивитися не на популізм, а на реальні дії. Хто робить, що робить, як робить. І чи те, що людина робить, воно відповідає інтересам вашим особистим, чи ні. От тоді ця система зміниться. І, звичайно, я особливо вважаю, чого не вистачало в Україні для того, щоб в нас ми нібито проголосували, і все, 5 років ти можеш правити. Я вважаю, що повинно бути дуже потужне громадське суспільство, громадський контроль. От то, що зробили громадські ради, які контролюють, хто, як приймається. Я розумію, механізм поступово оновлюється. Спочатку це повністю представляло інтереси тих людей, які очолювали. А люди звертали, ага, тут є такий механізм, за допомогою якого я можу контролювати і дивитися, що виконує влада. І починають входити нові люди. Ці люди, які найбайдужі, вони їх стає все більше, більше. Вони, відповідно, набувають досвіду в тому, як треба відповідно впливати на владу. І саме це зараз, те, що зараз відбувається, потужне громадське суспільство і витягне нас із тої ситуації, яка, з якою ми зараз знаходимося. Дякую. Ілля Несходовський був у нас економічний експерт з групи «Реанімаційний пакет реформ». І тут дуже важливий момент, який би я підсумував, те, що, на думку пана Несходовського, було б непогано, якби все-таки був більш прозорий і зрозумілий конкурс на посади тих менеджерів, які повинні прийти і замінити, ну, типу, очолити «Укрнафту». І це би зняло багато питань і звинувачень, що це боротьба між олігархами. Ну і подальший контроль відкритий має бути його діяльності. Тобто не тільки коли його обрали, а після того, як він вступив на посаду і починає управлінські рішення, ми маємо бачити ці управлінські рішення, наскільки вони дійсно відповідають інтересам держави. Абсолютно, щоб розуміти, скільки заробляє «Укрнафта», на чому вона заробляє, як вона витрачає кошти, а не мати державну нібито компанію, яка це якийсь кіт в мішку, який не хоче платити навіть дивіденди вже з тих прибутків, які вона лише має таку доброту нам показати. Окей, дякую дуже, Ілля Несходовський.